захворювання і досі вважається чи не найменш вивченим, хоча його опис знайшли ще у давньоєгипетських рукописах 1200 років до нашої ери та у Гіппократа. А той факт, що від нього страждають переважно жінки, лікарі помітили тільки у 19 столітті. Йдеться про мігрень, і саме про неї ми будемо говорити сьогодні. Вітаю вас! Це програма «Енциклопедія здоров'я» і я її ведуча Наталія Грабченко. А наша сьогоднішня гостя – Юлія Діткова. Вона лікар-невропатолог вищої категорії і кандидат медичних наук. Вітаю вас, пані Юлія. Доброго дня. Взагалі, от саме слово «мігрень» походить, наскільки мені відомо, від грецького слова «хемікранія», так? Хемікранія, навіть так бажано говорити. І це означає половина голови. Тобто одразу ми вказуємо на локалізацію цього болю. Тобто це симптом хвороби, яка проявляється з одного боку голови, так? Так, звичайно. Це головний біль, який переважає з одного боку, справа або зліва. Це навіть входить в один із критерій визначення мігрені – пульсуючий однобічний головний біль. Так як гемікраній на сьогоднішній день є дуже багато і серед первинних головних болей, і серед вторинних головних болей. Тому більш узагальнена назва гемікраній, яка була прийнята раніше, вона вже відійшла на другий план. А взагалі це слово «мігрень», воно виникло від цього слова, чи якось інакше народжувався цей термін «мігрень»? Так, термін «мігрень» виник саме від слова «хемікранія», і в французькій мові, де перший склад, він якби ковтається, і на перший план виходить саме «мігранія». І на сьогоднішній день воно набуло такої модифікації, яку ми чуємо, це «мігрень». Воно звучить однаково і як в українській, і в російській мові, так і в інших мовах. І всі знають, що це таке, якщо не самі страждають, то принаймні чули від когось, що таке явище є. А чим, власне, мігрень відрізняється від будь-якого іншого болю голови чи головного болю? Для мігрені є свої характеристики визначення. Тобто це діагноз, який має відповідати певним критеріям. По-перше, це тривалість головного болю від 4 до 72 годин. Це однобічна локалізація справа або зліва. Може в одної людини бути і так, в інший раз, і з іншого боку. Це обов'язково пульсуючий головний біль, який розповсюджується на скроню, на око, і може потім розповсюджуватися навіть і на потиличну область. До того ж, цей біль має бути певної інтенсивності, тобто це або середній, або дуже виражений головний біль. І обов'язковими супутніми ознаками при мігрені має бути нудота і блювання або блювання, і світло- та звукобоязнь. У сучасній міжнародній класифікації головного болю третього перегляду, яка вийшла в редакції в 2018 році, це саме так визначається мігрень. Але є ще один такий припис, що ці критерії мають не відповідати критеріям визначення інших головних болей в даній класифікації. Знов-таки, ці визначення більш характерні для дорослих та для підлітків, бо, як відомо, на мігрень страждають переважно люди молодого працездатного віку від 25 до 55 років, це майже 70% хворих на мігрень, але мігрень також зустрічається і у дітей. До речі, що досить цікавий факт в тому, що серед дітей головні болі мігренозного характеру більш часто зустрічаються у хлопчиків, ніж у дівчаток. Але після пубертату це все переходить зовсім в зворотній бік, і у чоловіків також бувають мігрені, але у жінок це більш характерний діагноз для жінок. Потім це стає жиночим сумним привілеєм, якщо можна так сказати. Жаль. Пані Юлія, а от яка фізіологічна причина, чому виникають мігрені? От на початку я кажу, і це скрізь можна прочитати, що дуже не вивчене це питання. Хоча, напевно, кимось вивчене. Ви захистили дисертацію на цю тему, то ви, напевно, більше знаєте. Яка фізіологічна причина, чому виникає мігрень? Взагалі, на сьогоднішній день саме захворювання мігрені продовжують вивчати. І такі можливості, як вивчення і
генетики і вивчення, знов-таки, більш сучасних методів нейровізуалізації, ПЕТ-МРТ, ПЕТ-КТ-МРТ, вони дають змогу вивчати, де саме відбувається зародження імпульсів, сигналів, які призводять до мігренозного болю. Знов-таки, є варіанти геміплегічних мігреній, які мають спадковий характер, тобто вони є у мами, у бабусі, в доньки, на превеликий жаль, подальше жіноче покоління теж буде мати дані головні, ну, ймовірність висока, так, розвитку даних головних болей. Тому саме захворювання на даний момент, воно ще продовжує вивчатися, так само і продовжують вивчатися і відкриватися нові методи лікування даного захворювання. Чи складно діагностувати мігрень? От ми знаємо, що завдяки медичній реформі у нас зараз все так покладено, вся відповідальність, особливо за діагностику, на першу ланку. Це природньо. Перший, до кого звертається пацієнт, це сімейний лікар. Чи складно сімейному лікарю зрозуміти, що це, і діагностувати мігрень? І як це робиться взагалі? Взагалі, постановка діагнозу мігрені, вона не така важка, коли ми говоримо про звичайні епізодичні мігрені. Тобто 5 нападів за життя, які відповідають вище названим критеріям. Але ж бувають, приходять пацієнти, які скаржаться, що у мене болить голова більше, чим 3 доби, але відповідає критеріям мігренозного головного болю. Тоді ми вже маємо говорити про ускладнені форми мігрені, такі як хронічна мігрень, мігренозний статус. Може бути навіть мігрені індукований інсульт. Тому так, епілептичні напади, провоковані мігренью, це досить важливе захворювання. І воно начебто з одного боку просте, але за маскою мігрені можуть ховатися доволі серйозні інші захворювання. Тому я раджу своїм пацієнтам, знайомим не займатися самодіагностикою, тому що на сьогоднішній день ми всі відкрили інтернет, подивилися, що ми відповідаємо даним критеріям, даним визначенням. І в мене пацієнти приходять і говорять, в мене мігрень. Але виявляється, що не завжди це буває мігрень. Зазвичай мігрень не вимагає таких методів діагностики, як нейровізуалізація, КТ чи МРТ. Але якщо пацієнт почав скаржитися, що в мене змінився характер болю, що в мене змінилася тривалість болю, що в мене болить тільки з одного боку голови, тільки справа, все інше відповідає критеріям мігрені, то слід задуматись над тим, чи не варто нам більш глибоко продіагностувати даного пацієнта, дообстежити, щоб не пропустити інші захворювання. Тому що може ховатися під маскою мігрені і пухлина, і судинні пухлини, такі як аневризми, артеріовенозні мальформації. І ми доволі часто знаходимо таких пацієнтів з такими змінами, а це вже пацієнти нейрохірурга. Ох, яка дійсно важлива в цьому питанні діагностика, щоб дійсно це вловити ці всі моменти. А от те, що ми говорили про чоловіків і про жінок, за статистикою, ну це груба статистика, тому що дійсно у нас не зовсім правильно діагностується, не зовсім ми розуміємо, мігрень чи це не мігрень. Однак за цією грубою статистикою кожна 5-та жінка має ці проблеми і кожен 15-й чоловік. Тобто жінки частіше. Це пов'язано якось з жіночими гормонами, з гормональним статусом, з гормональними порушеннями в жінок, з циклом, зрештою, можуть пов'язані бути мігрені чи ні? Дякую, звичайно. Як правило, це і пов'язано з певним гормональним фоном, жіночим фоном, тобто рівнем естрогенів. Але знов-таки, на сьогоднішній день іде вивчення, як саме естрогени впливають у жінки на розвиток мігрені. Досить часто буває так, що жінка ніколи не страждала мігренозними болями, а вони виникли після того, як вона народила дитину і закінчила лактацію. Тобто відбулася гормональна перебудова. Знов-таки, дуже важливо, коли ми говоримо на сьогоднішній день про трансгендерні питання, то коли чоловіки вирішують змінити стать, приймають препарати, але вони не попереджені про те, що у них може виникнути мігрень. І дані люди, вони взагалі, як про нашу країну ми говоримо, залишаються за бортом, тому що вони соромляться своїх питань, а тим більше, коли в них починаються такі питання, як головні болі, і лікар теж може ставати перед питанням, як вести далі такого пацієнта. –
Тому пацієнти, які гормонзалежні мігрені мають, тобто мігрені пов'язані з менструальним циклом, вони, як правило, мають вестися одночасно і неврологом, і гінекологом, який призначає певні препарати. Ряд протизаплідних засобів вони можуть спричинювати мігрені, і особливо молодим жінкам, дівчатам не рекомендується вживати деякі препарати, так як вони можуть як спровокувати мігрень, так і спровокувати мігрень-індуковані інсульти. І саме серед жінок молодого віку більше мігрень-індукованих інсультів, чим серед жінок більш старшого віку. Угу. А як пов'язані мігрені і стреси, мігрені і психічні розлади? От є біполярні розлади, тривожні розлади. Вони якось пов'язані з мігренями? Одне витікає з іншого? Чи це абсолютно розрізнені проблеми? Взагалі це, як завжди, можуть бути два різних захворювання. Але провівши різні крос-дослідження, статистичні дослідження, вчені встановили, що у людей, які страждають депресією, або ж біполярним розладом, або ж генералізованим тривожним розладом, мігрень зустрічається в 2-3 рази частіше, ніж у іншій популяції або в людей з іншими захворюваннями. Так само у людей, які страждають на мігрень, депресія і тривожність можуть розвиватися значно частіше, ніж при інших головних болях. До того ж, такий фактор, як депресія, він може сам по собі стимулювати розвиток мігренозних нападів. Чому так виникає? Тому що в патогенезі як депресії, так і мігрені лежать певні схожі хімічні, біохімічні зміни з боку тригеміно-васкулярної системи, тобто нашого трійчастого нерва, нашого мозку, наших рецепторів, які здатні сприймати ту чи іншу речовину, яка викликає головний біль. Тому мігрень, якщо людина хворіє на мігрень і має депресію, то депресія призводить до хронізації мігрені більш частіше, ніж інші розлади, ті ж самі тривожні розлади. Дякую, пане Юлію. І ще от питання стосовно тривалості мігрені і тривалості, ну, якби, самого нападу і тривалості протягом життя, якщо можна так сказати, кількості протягом життя. Ви сказали, що 5 епізодів там протягом життя. Є такий варіант, так? А є? Чи я неправильно вас трошечки зрозуміла? Трошечки не так. Тобто ми можемо поставити діагноз мігрень, якщо було 5, не менше, чим 5 епізодів. А, вже на момент обстеження. Так, на момент обстеження. Тому що, як говорили дослідники мігрені, що немає жодної людини в світі, яка хоча б раз в житті не перенесла мігренозний напад. Але це мігренозний напад. Угу. А тут ми говоримо вже про діагноз мігрені. А в чому відмінність? Напад – це така ситуативна ситуація, ну, ситуативна річ, коли просто ми маємо, от, як кажуть, функціональний розлад, а потім все повертається в норму, так? Так. А саме як хвороба, це якщо повторюється, як часто мігрень? Як хвороба, воно може повторитися 5 і більше разів, але якщо вже хворий сказав, що я мав не менше, ніж 5 нападів, які відповідають критеріям, тоді ми говоримо про хворобу. А так, це, звичайно, головний біль по типу мігрені. Угу. А сам напад скільки часу може тривати? Добу, дві, три? Коли ми говоримо про неускладнені форми мігрені, напад може тривати від 4 до 72 годин. Угу. Тобто до 3 діб. Але коли ми говоримо про ускладнені форми мігрені, такі як мігренозний статус, тоді ми вже говоримо про мігренозний біль, який триває більше, ніж 72 години, тобто більше, ніж 3 доби, і не відповідає на прийом звичайних препаратів, які застосовуються для купіювання, для припинення мігренозного нападу. Або ж зменшився головний біль після прийому специфічного препарату на декілька годин і потім знову відновився з тією ж самою силою, з тією ж самою інтенсивністю. Тоді ми вже говоримо про ускладнену форму мігрені. Ускладнені форми, їх багато є? Ускладнених форм є 4. Це мігренозний статус,
мігрень-індукований інсульт, персистуюча аура та епілептичний напад, спровокований мігренозним нападом. Угу. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день чи має медицина відповідь на найважливіше питання? Як полегшити життя людині, яка страждає від мігренів? Це якесь ситуативне лікування під час нападу, зменшити біль, покращити стан? Чи це в перспективі якесь лікування, підтримуюче протягом всього життя, якщо це необхідно? Якщо ми говоримо про лікування мігрені, перш за все ми повинні говорити пацієнту про модифікацію способу життя. Тобто є провокуючі продукти, фактори, харчування, які бажано виключити. Або якщо вже пацієнт відчуває продромальну стадію мігрені, а як правило, ті, хто хворіють мігренью, ще до того, коли почався головний біль, вони вже знають, що сьогодні в мене буде мігренозний напад. Тому бажано в такому випадку вже не вживати біле вино або шампанські вина, не вживати сир, не вживати шоколад або не зловживати якимись копченостями, субпродуктами, чаєм чи кавою місними. Знов-таки, нормалізація режиму сну і відпочинку, і праці. Тобто в той час, коли ми працюємо, і на сон у нас просто не вистачає часу, звичайно, мігрень може виникнути в будь-кого, і в жінки, і в чоловіка. Тому дуже важливо дотримуватися режиму сну. І як недосип, так і пересип теж важливий в плані провокації мігренозного нападу у людини, яка вже до цього схильна. Рекомендується також займатися йогою, займатися дихальними вправами, для того, щоб людина могла сама відрегулювати той свій внутрішній стан. Коли... Гармонізувати і заспокоїти. Так, гармонізувати і заспокоїти. Тому що на сьогоднішній день проводяться клінічні дослідження, які вивчають вплив йоги, вплив медитації на різні больові синдроми. І, до речі, він навіть показав певні позитивні результати, на відміну там, від гомеопатії та інших нетрадиційних методів лікування. Тому це дуже важливо. Дуже важливо активність, фізична активність, особливо для сучасних офісних працівників, які цілий день знаходяться біля комп'ютера, біля телефону, і потім це все і в приміщенні несуть, без свіжого повітря. Так, звичайно, так? Несуть додому, і вдома продовжують так само сидіти з навантаженням на шийну область. Це теж дуже важливо. Тому бесіда з пацієнтом, вона завжди важлива. Знов-таки, коли ми говоримо про лікування мігрені, ми спочатку поділяємо якби два типу лікування. Перший спрямований на припинення нападу, і другий спрямований на профілактику. Коли ми говоримо про припинення нападу, це препарати, які мають доказову базу, тобто це нестероїдні протизапальні засоби, комбіновані аналгетики, які теж можна вживати. Тобто, якщо людина говорить, мені допомагає даний препарат, варто для того, щоб зняти приступ, варто просто її підкоригувати в цьому. Потім препарати групи триптанів, і на сьогоднішній день їх досить багато. Вони мають свої побічні дії, вони мають свої особливості, вони мають свої протипокази. І коли пацієнт звертається і отримує ці призначення від лікаря, він має бути ознайомлений з тим, що буде відбуватися з ним після прийому препарату. Тому що виникають доволі специфічні відчуття, доволі може посилитися слабкість, може посилитися нудота, і пацієнт лякається наступний раз приймати даний препарат і розказує, мені не допомогло. Треба час для того, щоб допомогло. Тобто від 30 до 60 хвилин в сучасних препаратах на копіювання головного болю. Знов-таки, оскільки нудота і блювання є супутніми і одним із визначних факторів для мігрені, то обов'язково застосовуються препарати, які блокують поклик до нудоти. Метоклопрамід – це назва хімічної речовини, і так само і препарати, які можна застосовувати в даних ситуаціях для того, щоб зменшити нудоту. Ці препарати мають свою доказову базу, і вони працюють. В Америці, де дозволені опіоїди, також застосовують і опіати для лікування мігренозних нападів. Також
в Росії, в Європі дозволені препарати групи алкалоїдів спринід, гідроготамін, і вони йдуть в спреях. В нас в Україні теж були препарати таблетовані, але все-таки на сьогоднішній день вони відходять знов-таки на задній план, тому що не довели свою ефективність. А так, ці препарати, які ви назвали, лікування – це ін'єкційний метод? Ні, так? Це теж таблетований, так? Угу. Не тільки таблетовані. На сьогоднішній день триптани є і в нозальних спреях. Тому що коли йде нудота і ще не подіяв метоклопрамід, людина може просто повернути таблетку назад, і вона не встигає подіяти. Да. Так. Тому назальні спреї групи триптанів, вони вдихаються в носовий хід з боку болю, для того, щоб максимально швидко заблокувати дію трійчастого нерва і перервати каскад, який запускається при патогенезі і мігренозного нападу. Також є препарати, які застосовуються в ректальних свічках. Здавалося, болить голова, а ректальна свічка, точка призначення зовсім не там. Але, знов-таки, суть в тому, що препарат добре всмоктується і дуже швидко припинює головні болі. У нас, на превеликий жаль, в Україні препарати в вигляді свічок не зареєстровані. Ага, ну, можливо, у нас же ж час від часу відбувається перереєстрації, дореєстрації, можливо, ми до цього прийдемо. А от те лікування, яке ви описали, хто його сьогодні може призначати? От сімейні лікарі володіють цими навичками, вони знають про таку схему лікування, можуть її застосовувати? Звичайно. Ці препарати може застосовувати як і терапевт первинної ланки, так і лікар-невропатолог, до якого можна звернутися за направленням. До якого можна звернутися за направленням, тому що це доволі доступні ліки, доволі просто розказати пацієнту, як їх приймати, і вони на сьогоднішній час у вільному доступі. Ті, які зареєстровані, є в аптеках, і їх можна вільно купити і приймати. Це чудово, тому що, власне, цей діагноз мігрень дехто розглядає просто як пожиттєву кару, з якою треба змиритися, і намагаються оці там до 72 годин, як ви сказали, просто відлежатися з класичними знеболювальними препаратами. І, ну, це фактично самодіяльність по зрівнянню з тим фаховим лікуванням, яке ви сьогодні описали в нашій програмі. І, власне, отаке самолікування і таке нехтування прийнятого доказового лікування до чого може призвести у пацієнта, який має мігрень? Так, самолікування, особливо неконтрольоване вживання препаратів першої лінії, воно може привести до, по-перше, хронізації болю, а по-друге, до виникнення так званих абузусних головних болей, або, як трактується в сучасній літературі, головних болей від зловживання медичними препаратами. Це ціла класифікація, і має дуже сильні такі побічні дії зловживання препаратами, тому що тоді може виникати така ситуація, коли пацієнт прийняв таблетку від мігрені, і вмісто того, щоб отримати знеболення, він отримав новий мігренозний напад. Угу. Вони ходять, вони приймають, вони розказують, що я приймаю там по 3-4 триптани в день, а це ризик розвитку гіпертонії, але мені не допомагає. Вони доєднуються тривожний розгляд, доєднується депресія, і ці пацієнти, так, звичайно, знаходяться в такому розпачі. Тому лікування таких пацієнтів, воно в деяких випадках підлягає навіть стаціонарному лікуванню, тому що треба провести відміну препарата. Добре, що в нас, з одного боку, добре, що в нас опіоїди не застосовуються, а в деяких країнах, де застосовуються опіоїди для зняття мігренозних нападів, люди їми зловживають і виникає певне захворювання, подібно до наркоманії, де потрібна чітка відміна, детоксикація і робота психотерапевта. Пані Юлія, а ота схема лікування мігренозного нападу, вона повторювана від нападу до нападу? Вона може скоротити в перспективі кількість нападів? Чи треба щоразу, коли
є напад мігрені, звертатися до лікаря і щось у лікуванні коригувати. От чи є тут якийсь такий творчий підхід, власне, до цього? Творчий підхід має бути до кожного пацієнта, тому що кожен пацієнт особливий. В нього є не тільки мігрень, в нього є ще інші якісь захворювання, тому зазвичай лікар повинен мати зворотній зв'язок з пацієнтом. Призначив, не допомогло, звернись до того ж самого лікаря, для того, щоб не було так, пішов до одного, до другого, до третього, зневірився в лікарях, почав лікуватися самотужки і зробивши гірше. Так. Угу. Тому зазвичай препарат має допомагати. Але якщо препарат не допомагає, бо ми говоримо про хронічні форми мігрені, ускладнені форми мігрені, тоді ми маємо говорити про профілактичне лікування. Профілактичне лікування, воно відбувається від 6 до 9 місяців призначення певних препаратів. Це препарати бета-блокатори, але знов-таки ми маємо враховувати певні побічні дії, вікові фактори, гіпотонію пацієнта, порушення ритму. Але препарати такі, як пропранолол, тімолол, мають клас доказовості А, тобто високоефективні у профілактичному лікуванні. Знов такі препарати солі вальпроєвої кислоти, дівальпроекс натрія, в нас в Україні, на жаль, він не застосовується, не зареєстрований, але в нас є інші вальпроати, інші солі вальпроєвої кислоти, які теж можна застосовувати для переривання таких ускладнених форм мігрені, як мігренозний статус, для профілактичних лікувань. Теж особливості є в плані призначення даних препаратів, особливо для жінок. Топіромати – це теж протиепілептичні засоби та ботулінотерапія, яка теж на сьогоднішній день доволі популярна і є профілактичним методом лікування у пацієнтів. А так звані ін'єкції ренумаба, от про них багато зараз написано в інтернеті, що це раз на місяць робиться ін'єкція і, власне, відтерміновується наступний напад, ну, фактично до безкінечності, так? Чи це фантастика? Ні, це не фантастика. На сьогоднішній день є 4 подібних препарати, тобто це препарати моноклональні антитіла, які діють на певний білок. Енерумаб, зокрема, діє на рецептори до GCRP-білка, який відіграє роль в самому формуванні нападу мігрені. І є ще 3 препарати, які діють на сам білок. Тобто вони блокують білок, то блокує рецептори. Препарат, який в Європі, в Америці на сьогоднішній день вже зареєстрований і використовується в лікуванні пацієнтів, але згідно до протоколів, даний препарат ми можемо застосувати тільки в тому випадку, якщо інші методи профілактичного лікування пацієнту не допомогли. Не підходять, так. Угу. Тому що препарат має свої побічні дії і користь і шкоду треба зважити, так? І дороговартісність препарату навіть не тільки в нашій країні, але і в країнах, таких як США, в європейських країнах, де на використання даного препарату не в усіх країнах використовується страховка медична. Ще, якщо можна, два слова про гіпертонічну хворобу і напади мігреню. Вони якось пов'язані? І чи складніше таким пацієнтам, які мають, скажімо, підвищений тиск, чи, може, гіпотоніки, понижений тиск, і от у них напади мігреню. Це якось коригує лікування чи ні? Чи це дві різні історії – артеріальний тиск і мігрень? Так, зазвичай це дві різні історії, але в одного пацієнта вони можуть зустрітися. І тому, якщо пацієнт має гіпертонічну хворобу, його з одного боку трошки легше лікувати в плані профілактичного лікування. У нього більше препаратів вибору, ніж у гіпотоніка. Знов-таки, з власного досвіду, пацієнти, які гіпертоніки, трептани переносять значно простіше, тобто препарати першої лінії для копіювання болю, ніж гіпотоніки, тому що все-таки вони якось тяжче переносять препарат в плані прояву побічних дій.
Я дуже дякую вам за цю програму, за те, що ви так докладно розказали про мігрені. Озброєний, да, знаннями, то вже не так страшно. І розуміємо, що робити. Тим більше, що, направду, дуже багато людей страждає на цю проблему. Дякую вам за участь у програмі «Енциклопедія здоров'я». Дякую, пані Наталя. Я нагадую, що нашою гостею була Юлія Дідкова. Вона лікар-невропатолог вищої категорії, кандидат медичних наук. Всього вам найкращого. Будьте здорові і нехай ваша голова ніколи не болить.